В Україні у 2023 році майже вчетверо зросла кількість пацієнтів із ПТСР, порівняно із попереднім роком. Тобто до початку повномасштабного вторгнення РФ, а лише за перші два місяці 2024 року понад 3 тисячі осіб отримали діагноз посттравматичний стресовий розлад. У МОЗ повідомляють, що симптоми ПТСР можуть проявлятися через гіперзбудженість, перепроживання оцих травматичних подій, проблеми з пам'яттю, емоційною сферою, порушенням сну, надмірну втому, дратівливість і головні болі. От така от невтішна статистика.